Відкритий чемпіонат області з волейболу. У Сумах розпочався ювілейний 10-й турнір серед юнаків в пам'яті сумського тренера В'ячеслава Олейникова. Подробиці змагань – далі від моєї колеги Марини Максименко. Участь у волейбольному турнірі беруть 6 команд – з Дніпра, Харкова, Запоріжжя, Шостки та Сум. Грають вони за коловою системою. Кожна команда потрібен дух, ігровий дух, адже підтримуючи команду, ми надаємо їм 7-го гравця на площадку, і вже завдяки цьому ми отримуємо перемогу. Беручи участь в них, ми показуємо свій рівень і рівень підготовки. Зал хороший, але низький потолок. Команди позвали прилічні, да, є з ким поборотися, і буде дуже цікаво поіграти з Дніпром, тому що бронзовий призер чемпіонату України по нашому віку. Так що цікаво буде з ними поіграти. Суперники хороші, зал теж дуже хороший, судейство хороше, все на рівні. Розраховуємо на перше місце, а там вже будемо дивитися по обставинам, як буде команда настроєна. Турнір пам'яті тренера з волейболу В'ячеслава Олейникова щорічний. Цього року на нього приїхали і ті, хто з ним колись працював. Рівень соревновань хороший. Саме головне, що ми приїхали на цей турнір. Я знала Славіка, дуже хороший тренер. Жалко, що він рано пішов із життя. Ради нього ми і приїхали. Надіємося зайняти перше місце. Суперники найсильні тут у Харкові. От зараз ми з ними будемо грати. Це основна гра. Там ще Суми на наступний день. Постараємося виграти. Гравці команд – це хлопці 16 років і молодше. Більшість з них – учасники чемпіонату України у своєму віці. Тож команди раніше зустрічалися. В цьому році 10-й турнір юбілейний, і ми саме хотіли зробити його красивим. Команди, які хотіли, приїхали, багато, які ще хотіли, але у нас просто часу немає, хотіли ще команди до нас під'їхати. Але 6 – це максимум команд, які повинні участвувати. Один из самых наших лучших легендарных тренеров Вячеслав Михайлович Олейников. Мы его как бы не забываем, традиции продолжаются, и те тренера, с которыми он работал, они продолжают его традицию, и мы считаем, что это наша память о нем, наша благодарность ему за тот вклад, который он всю жизнь сделал для спорта, вообще для воспитания детей. Розпочався змагання вчора, загалом вони триватимуть 3 дні. Команди зіграють протягом усього турніру 15 ігор. Закінчаться змагання у четвер, 10 травня. Марина Максименко та Віктор Лапченко. На часі новини.